В одеситів продовжують відбирати пляж. В Аркадії в клубі «Ітака» почали зносити скандальні настили з двома басейнами, які встановили напередодні курортного сезону. Споруда повністю закриває пісок і частково воду. Як повідомили в муніципалітеті, настил встановлював орендатор пляжу – компанія «Одіссей-2017» без дозволу. Зокрема, відсутня затверджена схема дислокації інвентарю і не підписаний паспорт пляжу для його відкриття. Таким будівництвом занепокоєні екологи. Дело в том, что побережье, вот песчаные пляжи, они выполняют функцию берегозащиты. И когда происходит сооружение настила, вот как в Итаке, очень четко видно, что море продолжает забирать песок под этими настилами и потом начинает плескаться уже фактически об упорную, последнюю упорную стену. И вот тогда начинаются процессы просадки. В первую очередь проседает первый ярус, это трасса здоровья. А дальше вот эти процессы вымывания, они продолжаются. Это очень негативно. Незаконні будівлі виявили міські чиновники під час комісійної перевірки пляжу Аркадія. Зокрема, ще одну проблемну споруду помітили на місці колишнього кафе «Балі». Його вирішили повністю демонтувати. Вчора ми з департаментами, з управлінням вийшли на комісійне обслідування території прибережної. Нами было выявлено два нахалстроя. На сегодняшний день один из них уже демонтируется, вы можете посмотреть с правой стороны. Второй в стадии, скажем так, тоже демонтирования. Кроме того, у данных объектов есть спорное право собственности. Заказчик, собственник утверждает, что у него есть право собственности. Мы, конечно, будем этому апеллировать. Нами будут подготовлены соответствующие запросы правоохранительные органы, будут оформлены все документы. И пусть правоохранительные органы дадут правовой статус этим документам. В управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю зазначили, що вже з наступного тижня розпочнуть повноцінну перевірку об'єктів будівництва, адже набрали чинності зміни до законодавства, які розширили повноваження архітектурно-будівельних інспекцій.